Стандарт BRC є одним із стандартів, визнаних глобальною ініціативою з безпечності харчових продуктів. І це є стандартом найвищого рівня, який дозволяє підприємствам забезпечити якість і безпечність продукції, яку підприємство випускає. Не кожне підприємство здатне впровадити стандарт BRC. Стандарт BRC вимагає високої організації процесів, контролю якості та безпечності, навчання персоналу і, звісно, що потребує найкращої інфраструктури та стану обладнання. І це є такий мінімальний рівень, який дозволяє забезпечити високі стандарти на виробництві. Фермерське господарство ГАЦ – це господарство, яке завжди розвивається та шукає нові напрямки діяльності. В цьому році ми вже випустили продукцію яблучні чіпси, яка вже успішно продається в мережах магазинів України. Також в цьому місяці буде ввезено попередньо анонсоване обладнання з італійської компанії Rossi для виробництва яблучного пюре. Так як господарство експортно орієнтовано і у нас є сертифікат Global Hub для експорту яблук за кордон, так само ми націлені експортувати і яблучні чіпси, а також пюре яблучне та інші соки, які будуть виготовлені в процесі переробки за кордон. Для цього нам потрібно сертифікувати нашу продукцію по найвищих стандартах безпечності продуктів. І для цього ми вибрали стандарт BRC. І сьогодні в рамках таке ознайомлення даного стандарту залучено фахівців з впровадження стандартів BRC на підприємствах для того, щоб наші працівники, які будуть безпосередньо задіяні при виробництві, лабораторія, перевірка якості, ознайомлені з вимогами стандарту і зразу разом з монтажем обладнання ми могли впроваджувати і здійснювати всю нашу діяльність згідно стандартів BRC. Сьогодні ми пройшли ознайомлення з системою HACCP та BRC відносно безпечності харчових продуктів, зокрема на нашому виробництві по переробці яблук на чіпси яблучні та компотну суміш. І сподіваємося, що ми зможемо виконати всі вимоги системи. Ми відчуваємо підтримку, розуміння і сподіваємось найближчим часом отримати сертифікат відповідності.